Since the proclamation of Ukraine's independence at the beginning of a new round of Ukrainian football development, the number of corrupt matches has grown rapidly, unfortunately. I'd like to emphasize the following. Sport is not a place for manipulation, much less for corruption. Especially football, it's our national game. It's our, in some kind, way of life in Ukraine. Україна є серед трьох країн-членів Ради Європи, яка ратифікувала конвенцію проти маніпулювання спортивними змаганнями Ради Європи. І Україна виступає тут як країна-гуру, яка і підписала, і ратифікувала цю конвенцію, і створила національну платформу проти боротьби з маніпулюванням спортивними змаганнями. І ми тут, в цьому оригінальному семінарі, ділимося своїм досвідом з країнами-членами ГУАМ, Грузією, Азербайджаном та Молдовою щодо нашої роботи. Тому що питання боротьби з маніпулюванням спортивними змаганнями, договірними матчами – це загально міжнародна проблема. І цими питаннями опікується і Рада Європи активна, і міжнародні федерації, Міжнародна федерація футболу, наприклад, так, Національна федерація футболу, багато інших федерацій. І тут ми в нашому регіоні ми є передові і взагалі одні з передових в Європі. І тому, звичайно, що це дуже гарна нагода на майданчику площадці ГУАМ провести такий семінар Ради Європи. Тому у нас тут були представники і правоохоронних органів, і федерацій, і посол Ради Європи, і генеральний секретар ГУАМ. І ми, як наше міністерство молоді та спорту, для нас це і не тільки іміджевий захід, так, а реальний можливість разом з іншими колегами працювати над іншими додатковими інструментами щодо боротьби з маніпулюванням спортивними змаганнями. In this moment Ukraine is considered вважається однією з лідерів Європи в плані боротьби з договірними матчами. Ми, Україна, одна з небагатьох країн, що застосувала цю конвенцію на практиці, ратифікувала та застосовує на практиці. І Україна є однією з також з перших країн, що заблокувала розміщення ставок на змагання неповнолітніх та малолітніх у футболі на території України, що також є дуже великим досягненням на теренах не тільки Європи, а й усього світу. We've had a lot of working groups. You've seen a lot of working documents. Maybe you've not read them. Tonight is your chance. Разом всі ми намагаємося побороти маніпулюваннями спортивними змаганнями. Ми всі можемо зібратися і вчасно відреагувати на будь-які підозри, які виникають з цього приводу. Загалом це працює наступним чином. Якщо вийшло так, що гравцю зробили пропозицію, його намагаються підкупити, щоб він якось створив конкретний результат для матчу. В такому випадку він звертається до цієї платформи, де вже, скажімо так, головування над справою бере уряд, беруть представники силових органів і беруть представники спортивного руху, і вже вони потім разом працюють над вирішенням цієї ситуації.